яким був найкращим татом і чоловіком, наш захисник і герой. 42-річний Олександр Коржовський наприкінці лютого 2022 року добровольцем пішов захищати Україну у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Був неодноразово поранений і повертався до служби. 23 травня Олександр загинув від осколкового поранення на Донеччині. Школу він закінчив номер 17. Згодом навчався в одному з професійно-технічних училищ міста Житомира. Згодом він своє життя пов'язав з цивільними професіями. 24 лютого 2022 року все змінило. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став до Збройних сил України. Він отримав не одне поранення, нагороджений медаллю. Загинув в Донецькому напрямку. В нього залишилася дружина, мати, син. Тетяна Лапенюк, сестра дружини Олександра, каже, що чоловік був дуже добрим і всім допомагав. До початку повномасштабного вторгнення працював торговим представником і любив комп'ютерні ігри про війну. Він був дуже сильно доброю людиною, і всі так кажуть, що він ніколи нікого не обідив. Я ще такої людини не зустрічала. Мене сестра вийшла заміж, мені було 11 років, я просто брат. У мене появився дійсно рідний брат. Що мені треба, він мене завжди пожаліє і завжди скаже, і допоможе. І синові зараз дуже важко, він так тримається, він папа пішов на війну, і він, якби, щоб папа тільки не загинув. Але так сталося, така клята війна забрала в нас Сашу. І всім дуже сильно важко. За словами Тетяни Лапенюк, Олександр, будучи на війні, нічого не просив і говорив, що забезпечений всім необхідним. Це добре. Ніколи він нічого не сказав, чи в нього там їсти немає, чи там форми немає, чи ще щось. Все добре, все хорошо, я скоро буду, я вернусь. Він йшов за Україну до кінця, він казав, я йду до кінця. Він пішов добровольцем 28 лютого, він відправив сина за кордон, щоб переживав. І пішов воювати, захищати Україну, захищати нас всіх. Хрещений батько захисника Віктор Коржовський говорить, що Олександр йшов воювати за українську землю, щоб захистити всіх своїх рідних від росіян. Ушов, на війну, сказав, а хто ж буде, крім мене, дебіла, більше я не назву то Путіна, за одного, де, щоб люди всі, страдали, і їхні, і наші. Мало землі, землі немало, хватає в Росії, а метри на два, їм всім хватить. Попрощалися з захисником 29 травня у Михайлівському соборі.